8:30 на годиннику в ефірі «Поділля Центр», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Сьогодні з 10 до 20 години буде відсутнє холодне водопостачання на вулиці Степана Бандери від вулиці Зарічанської до проспекту Миру. Про це повідомила прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Анна Помаранська. За її словами, там проводитимуть будівельно-монтажні роботи. Також у зв'язку із заміною ділянки водогону на вулиці Степана Бандери від вулиці Зарічанської до вулиці Верхня Берегова до 19 червня буде обмежено рух приватного та громадського транспорту та припинено рух електротранспорту. Сьогодні з 9:30 до 17 години не буде електропостачання на деяких вулицях мікрорайону Гречани обласного центру. Електропостачання вимкнуть у зв'язку із проведенням чистки траси. Про це повідомив начальник контакт-центру «Хмельницькобленерго» Іван Глобчастий. За його словами, світла не буде на вулиці Залізнична та провулку Польовий. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому виявили трьох водіїв, котрі керували авто в стані алкогольного сп'яніння та зафіксували одну дорожню транспортну пригоду без травмованих. На службу 102 надійшло 83 виклики. За словами Людмили Чернилевської, більшість із них стосувалась порушення тиші та розпиття алкоголю в недозволених місцях. Патрульні виявили більше 50 випадків порушень правил дорожнього руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Катерина Юхимук, народилося 7 дітей. З них 5 хлопчиків та 2 дівчинки. Найбільша вага новонародженого – 3 кілограми 900 грам, найменша – 3 кілограми 50 грам. Відкритий чемпіонат області з кульової стрільби відбувся в Хмельницькому. Участь у ньому взяли 50 колишніх вихованців дитячо-юнацької спортивної школи. Про це розповів голова обласної федерації кульової стрільби Петро Бардецький. За його словами, участь у змаганнях взяли спортсмени з Вінниці, Києва, Житомира, Бердичева та Кам'янця-Подільського. Серед учасників – військовослужбовці, колишні й теперішні воїни операції об'єднаних сил, лікарі, освітяни. Переможцями серед чоловіків стали Андрій Монтрезор у стрільбі з гвинтівки та Сергій Поліщук у стрільбі з пістолета. Відповідно, серед жінок перші місця вибороли Віра Шадріна та Ліна Крученко, каже Петро Бардецький. Найбільша кількість команд, 50, бере цього року участь у 6-му чемпіонаті преміум-ліги з міні-футболу, який проводять в обласному центрі. Про це розповів куратор преміум-ліги з футзалу та міні-футболу Олександр Бондар. За його словами, команди розбиті на 4 дивізіони. На одній із ігор побувала наша знімальна група. На полі грають дві команди – «Форекс-клуб» та «Інтерпродсервіс». Обидві – гравці першого дивізіону, каже куратор преміум-ліги з футзалу та міні-футболу Олександр Бондар. Все літо, вихідні, тобто тут два майданчика, парк Франка, де ще один ми проводимо змагання. Проводимо чемпіонат і паралельно проводять ігри кубка. Тобто команда, скажімо, з нижчих дивізіонів може виграти кубок, тобто не обов'язково бути з першого дивізіону. У нас переможець кубку і переможець чемпіонату. Два окремих турніри, які проходять паралельно. За його словами, вікова категорія гравців від 15 до 50 років. Переважна більшість команд з Хмельницького, є із області. Більшість команд міських, але також слід відмітити, що є команди, які представляють населені пункти з Хмельницької області. Це невеличкі, вони представляють села, але вони приїжджають і грають також у нас в футбол. Владислав Бадрак представляє команду «Інтерпродсервісу». Каже, супротивник серйозний, але сподівається на перемогу своєї команди. Непогана футзальна аматорська команда міста Хмельницького «Інтерпродсервісу». За результатами гри з рахунком 3-2 перемогла команда «Форекс-клуб». Капітан команди Валерій Вербовий налаштований на перемогу у фіналі. Хлопці в різних командах грали, зібрали якраз команду, тренер є, тобто проводимо постійно і тренування, підготовки до ігор, і відповідно і результат теж позитивний. Націлюємося вже на перше місце, тому що вже пару років перше нам чуть-чуть не вистачає десь в фінальних іграх виграти. В разі перемоги не зупинятися на досягнутому, ставити далі якісь цілі, якісь інші турніри проводити, змагання і також вигравати. Змагання розпочалися наприкінці травня цього року і триватимуть до початку вересня. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини «Поділля Центр». Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 13:30. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!